І тобі привіт, друже. Шкода, що тут в підвалі ти не зможеш побачити, який сьогодні шикарний ранок. Так, Кіра, звідки ти? Ніякий я не схвильований, Філ. Алло, Кіра, привіт, слухай. Філ мене дивує, прикинь. Він тепер повирив за обличчя, розумію, що я відчуваю. Я ж тепер спати не зможу. Буду думати, що він тепер знає про нас більше за нас самих. Ой, штучний інтелект, блін. Ваня Белєвін? Ага, так, чув. Співчуваю. Але ж це може бути просто збіг. Тарас, ну ти сам подумай. Іван досвідчений опер, і тут його убивають. Хто це зробив і що там сталося, ніхто толком не знає. І це після того, як він написав, що знайшов щось на Марго. Вибач. Поговоримо потім. Нічого, кажу ж потім. Стояти, руки вгору! Мама. Кірочко, ну хіба так можна? Ти зовсім здуріла своєї міліції. Поліції. Яка різниця? Рідну маму мало не вбила. А ти могла й попередити. Хотіла влаштувати тобі сюрприз. Та Луся. Іди, кошнятку, я тебе поцілую. Як же ти виросла. Моя донечка. Це сталося ще років 15 тому. Десь між твоїми гастролями кримськими здрабницями і турецькими готелями. Навіщо бути такою злопам'ятною? Твоя мама співачка. Все моє життя – це велика жертва заради любові публіки. Але чомусь ці жертви приносили ми з бабусею. Ти краще скажи, що ти тут робиш? Якщо я добре пам'ятаю, ти мала б співати на круїзному лайнері десь посеред Середземного моря. Вирішила перепочити і заодно провідати єдину дитину. Ось серце чомусь моє було не на місці. А дійсно чому? Ти і раніше про мене не якось згадувала, навіть після того, як померла бабуся. Ти вже була дорослою, самостійною. Мені було 15. Навіщо зараз це згадувати? Я тут, я приїхала, бо хвилююся. І дуже, дуже хочу налагодити з тобою стосунки. Угу. Кошенятко, ти куди? Удачі, мама. Куди ти? Я? На роботу. О. Так, слухаю. Угу. Так, виїжджаю. Куди виїжджаєш? Я тільки приїхала. Побачимось ввечері. Привіт. Привіт. Що тут сталося? Сама бачиш. Перестріляли всю сім'ю. Це батько Микола Горовий. Схоже, його вбили першим з одного пострілу в груди. Там у спальні мати. І донька 14 років. Вона була в своїй кімнаті. Привіт, Максим. Добре. Що там у тебе? Ну, здається, пограбування пішло не по плану. Ні телефонів, ні планшетів, ні ноутбука, хоча зарядні є. І на тілах не залишилось ніяких цінностей. Треба привезти бабусю, щоб вона все тут обдивилася і сказала, чого не вистачає. Вони були дуже заможними. Якщо хтось навмисне ліз та ще зі зброєю, значить, що може нарватися на свідків, здобич має бути вагомою. Та ні. Микола працював якимось інженером на київському заводі. Олена була вихователькою у дитячому садочку. Дивно. Дивніше те, що вбивця був не початківець. І Олена, і Микола вбиті єдиним пострілом. А домушники, ну, як правило, не так гарно стріляють. Може, їх хтось замовив і просто обставив все як пограбування? Цікаво, хто замовив інженера і вихователька. Ну,
кілера я б не виключав. Я ще до кімнати Олі. А де дівчинка? Можна сказати, що їй пощастило. Приїхала в гості бабуся, мати Олени. Ось вона і встигла викликати швидку. Дівчинка зараз в лікарні, хоча Бог його знає, виживе вона чи ні. Поранення важке, стріляли в живіт. А це зі швидкою так наслідили? Ми так взагалі не розберемося, що сталося в цій кімнаті. Ну, їх можна зрозуміти. Вони життя рятували. Як то кажуть, їм було не до наших проблем. А ти побачила щось знайоме? Мою власну кімнату нагадала. Маленькою думала, якщо буду відмінницею і слухняною, мама буде мною пишатися. І тоді точно не захочу нікуди їхати. Не спрацювала. Угу. Тут трошки інша ситуація. Оля навпаки, опікала з усіх боків. Вона була всебічно обдарована дитиною, вундеркіндом. Взагалі-то, на перший погляд, це якась ідеальна родина. Хоча сама знаєш, гарний фасад нічого не означає. Кіра, ми тут самі впораємося, їдь у лікарню. Дізнайся, як там дівчинка, поговори дуже обережно з бабусею. Може, вона щось помітила. Зараз вона єдиний свідок. Вам треба за родинок триматися. Хоча по собі знаю, наскільки це страшно знайти найрідніших людей вбитими. Ви теж? Отак от? Усю сім'ю? Бабусю, хоча вона і була для мене усім, сама мене виростила. Бабуся була єдиною, хто завжди була поряд. І що? Її вбили? Офіційна версія. Втратила свідомість, вдарилася головою, але я в це не вірю. Зникли її коштовності. Я собі пообіцяла, що обов'язково дізнаюся, що там сталося. І убивць вашої сім'ї ми також знайдемо. Я вам присягаюся. Скажіть, у вашої доньки чи у зяті були якісь вороги, які могли найняти професійного вбивцю? Та ви що, откуда? Вони... Добрі, порядні люди. В житті нікому нічого поганого не зробили. Може, якісь фінансові проблеми? Великі суми ні в кого не позичали? Ні. Ліночка б мені розказала. Коля, її чоловік, був дуже роботящим. Все время шукав подработки. Бо завод його, нещасний, більше простоював. А Олічці... Треба було репетиторів. Вона школьну програму опережала. І треба було її возити на олімпіади різні. А що в нього були за підробітки? Не знаєте? Чесно скажу, не знаю. Не інтересувалась. Дочка жила у достатку. І це для мене було головним. Так. Жили раді Олічки. Порядні люди були. І родителі були гарні. Як ми тепер без них? А Олічка, вона ж єлі жива. І все через мене, стару дуру. Ну чому через вас? Бо я мала приїхати раніше. Договорилися, що я вихідні у них погощу. Так сусідка мене відвлекла. Голову задурила мені своїми лясами. Якби я приїхала раніше, хто його знає, може б вони живі були. Не картайтеся. Скоріше за все, вас разом із ними вбили. Та і Олечку нікому було б врятувати. Та ви що? Операція була складною, але кулю вдалося видалити. Слава.
все вирішить найближчі кілька годин. Але організм молодий, здоровий. А якщо б її привезли хоча б на 10 хвилин пізніше, то навіть цього шансу не було б. Капітан Корн, скажіть, коли можна з дівчинкою поговорити? Я не ясновидець. Залишіть свою візитку черговому. Якщо вона прийде до тями, він вам зателефонує. А кулю ми вже віддали криміналісту. Добре, дякую. Тримайтеся. Дякую, дякую. То, що вас поки що не розігнали, це просто чисте везіння. Ну, воно рано чи поздно закінчиться. І тоді ви поймете, що головне не ваші железки, а стара, добра, кропотлива, слязна робота. Ну і, звісно, опитні спеціалісти, такі як мої хлопці. Які без тиску непідозрюваних жодної справи не можуть закрити. По-перше, здрасте, Корн. А по-друге, ти що, свідетелем була? Кстати, ні одного обвинення в нашу сторону ще не було. А знаєте чому? Ну? Бо це чисте везіння. Договорися, Корне. Стопудово договорися. Дякую, бо він мене вже геть дістав. З самого ранку мені настрій зіпсував. Твій ранок і поряд не стояв із моїм. Mm. Мама сьогодні приїхала. Твоя? Угу. А з якого це приводу? Черговий спалах материнських почуттів. Потерпи пару днів, все маєш, знаєш, ці спалахи довше не тривають. Знаю. Але у мене зовсім немає сил гратися з нею в дочки матері. Враховуючи останню справу Ігоря, яку просто зобов'язано довести до кінця. Угу. І засадити Марго за корупцію. Але в тебе поки щось не дуже виходить. Ти навіть не знаєш, що і для кого конкретно вона робить. Ну і що робить взагалі. Так що моїх сумнівів ти все-таки не розвіяла. Ну, з цим, я думаю, мені скоро допоможуть. Я дзвонила своєму давньому наставнику Головачову. Ваня Балин перед смертю порадив це зробити, бо Головачов претензію займався воїнами смерті. Домовилися зустрітися. Так, Філ викликає. Ми обійшли з Максом усіх сусідів. Прогорових висловлюються всі добре. Постріли чули, але подумали, що це петарди. Ніхто навіть не визирнув. Отак і сподівається на допомогу ближніх. Угу. Коротше, ніхто нічого не бачив і не чув. Крім куль і часткового відбитку пальців на дверях у кімнату дівчини, у нас нічого. Чекайте, Філ щось знайшов. Я тебе теж радий бачити. Але давай зараз до діла. Ось. Ні, ну чекай, ну... Ну це ж не Горові, це якась інша родина. Ну, Філ виявив збіг за зброєю між сьогоднішнім вбивством Горових і вбивством сім'ї Урсуляк 2 роки тому. Стріляли з одного пістолета? Ні, але кулі однакові, дуже специфічні. 7,62 мм. Саморобні, дуже гарної якості. Все. Ти налаштував Філа не за зброєю, а за типом куль, пошук? Чудова ідея. Так, але взагалі-то це був наказ. А якщо зброя різна, може це просто збіг? Рідкісні кулі, вбивство родини, на збіг не схоже. Кіра, а ти теж пам'ятаєш цю справу, так? Так, звичайно. Все управління тоді на вухо стояло. Сім'я Урсуляків. Хтось проліз в будинок і застрелив мати Ірину і доньку, 12-річну Катю. Батько тоді випадково затримався на роботі. Ви ж з Полтавчуком цю справу вели і, здається, не взяли нікого. Угу. Підозрював тоді батька. З його слів, він був на роботі, а підтвердити цього ніхто не зміг. Окрім цього, на його електронній пошті знайшли купу любовних листів від якоїсь коханки, і вона явно
претендувала на місце в його житті. А чому ви його не посадили? Ні свідків, ні речових доказів. Він заявляв, коханки не мав, сім'ю не вбивав. Довелося його відпустити. А є ще щось між цими злочинами спільного, крім кулі? Може, Філ порівняє? По-перше, склад родин – батько, мати, донька. Дівчатка однолітки, просто Каті Урсуляк загинула на 2 роки раніше, і там хтось вижив. Ну, з приводу Олі поки рано робити такий оптимістичний висновок. І там, як вже казала Маргарита Львівна, вбивали з одного пострілу. Зникли цінні речі і прикраси. І там приватні будинки, все на цьому спільне закінчується. А відмінність? Повно. Родина, наскільки Філ встиг з'ясувати, ніколи не спілкувалися і не перетиналися. Батьки працювали в різних сферах, місцях, вони всі жили в різних частинах міста, і дівчата ходили в різні школи. Можливо, вони перейшли дорогу одні тій самій людині. Андрій, ти ж знаєш Віктора Урсуляка? Їдь до нього і обережно поговори. Можливо, знайдемо якийсь зв'язок з Горовими. Візьми Кіру з собою. Макс, а ти їдь до балістів і дізнайся всі подробиці про ці кулі. Все, що зможеш. Вулиця. Тримайся. Спробуй. Жива? Так, поїхали. Сподіваюсь, Урсуляк за ці 2 роки не приїхав. Поїхали! Чого приїхали? Знайшли вбивцю моєї сім'ї, чи будете знову мене по допитах тягати? Капітан Корн, у нас до вас є кілька запитань. Можемо зайти в дім? Ні. Кажіть, чого хотіли. Вікторе, хотіли запитати, чи не знаєте ви оцих людей? Можливо, є спільні знайомі? Ні. Гляньте уважніше. Це може мати відношення до вбивства Ірини і Каті. Ні, я все одно нікого не знаю. А ви що, справді натрапили на якийсь слід? Я ж вам казав, я весь час вам казав. Я їх не вбивав. Це та божевільна, яка писала мені. Ваша коханка? Вона мені не коханка. Я взагалі не знаю, хто вона така. Вона й досі мені спокою не дає. Весь час мені пише, дзвонить, мовчить. І досі за мною стежить. Ось, під двері мені підкинули. Можна ми це заберемо? Та забирайте, я все одно йшов, щоб це викинути. А ви мені не вірили. Вікторе, ну ви ж казали, що... Все, що я міг, я все сказав 2 роки тому. Вибачте. До побачення. Так, стосовно переслідувачки, про яку ви мене питали. Я дзвонила тещі Миколи Горового. Вона стверджує, що ніколи ні від своєї дочки, ні від зятя, ні про що подібне не чула. До того ж стверджує, що її зять ніколи не мав звички ходити наліво. Філ теж ніяких ознак переслідувачки у Горового не виявив, але ж їхній ноутбук викрали. До речі, про те, що викрали з дому Горових. Я тільки від експертів. Відгадайте. Кому належать відбитки, які ми знайшли на дверях кімнат дівчинки? Семен Кошовий, 78-го року народження, тричі засуджений за квартирні крадіжки. Звідки? Вони мені перекинули на Філа. Ось. Зрозуміло. О, Сьома Кліщ. Старий знайомий. До речі, домушник екстра-класу. Завжди дуже ретельно відслідковує своїх жертв. Може, тому Урсуляк і казав, що за ним хтось постійно стежить? Так, Андрій, давайте з Максом. Везіть його сюди. А я спробую вибити ордер на обшук. Може, тут щось проясниться. Це з лікарні. Оля Горова прийшла до тьоми. Оля, будь ласка, подивись уважно. Тут є той, хто стріляв у тебе. Твоїх батьків.
Ні, не знаю. Я не впевнена. Я дуже хочу допомогти, але я нікого не бачила. Я ж вам казала, я почула постріли, в кімнаті зачинилася, а він просто відкрив, вистрілив і все. Заспокойся, заспокойся, все добре. Щось в мене голова поморочить. Я вже йду. Останнє запитання. Твій тато випадково не казав, що якась жінка його переслідує? Ні. Мої батьки про таке зі мною не говорили. А вас з мамою або тебе ніхто не переслідував? Ніхто за вами не стежив? Стежив? Чекайте. Я думала, мені просто здавалося. Хтось був в темноті, я його не бачила, але відчувала, що він там є. Ви ж казали тільки на 5 минут. Вона і так єлі на цьому світі держиться. Ту хату, як ти там казав? Горових. Горових. Я її присматривав, взагалі-то. Ну, добрі люди от совєту. Чого? Хата під охраною. Під охороною? Кого? Ти не знаєш, да, як це буває. Авторитетні люди постановили, що туди лізти не можна. Там свої. Слухай, а як Горові пов'язані з криміналом? Куди я знаю? Мені сказали не лізти, я й не ліз. Присмотрів собі хату по сусідству, дійшов собі туди. А тут крязь два вистріли. Два? Не три? Два. Може, й три. Так от, я знаю, що хата під охраною. Ну і думаю, на рожон же ж лізти не хочеться. А другого боку, а вдруг там помощ кому нужна, а? То я б уважаємим людям та услугу показав. Ну, рішився. Заходжу, а там жмурі. Оцьома. А поживитися тим, що погано лежить, ти не погребував? Професіональний рефлекс. Угу. Чуєш? А ти бачив когось, коли заходив до будинку? Не бачив нікого, я тобі кажу, що я довго рішався. Ну, а чого ти дівчинці ти не допоміг, а? Добре ти наш самаритянин. Чого ти взагалі швидку не викликав? Ти людина чи хто ти? Я не бачив її, чесно. Я там не дуже роздивлявся. А якщо то, я тморозок, що їх того, ще не пішов, а? Не знаю, хто той сумасшедший, але він так вліп. Братва йому не простить, ні. Це все, що у вас є по воїнах смерті? Звичайно, не так багато. Слизькі скотиняки, нахабні. Будь-яку зброю могли дістати. Та й продавали усім підряд, не гребували харчами. Це була моя остання справа. Не зміг я їх всіх дотиснути. Але визначив таки усіх. І це той самий список? Так, але тобі з нього буде мало сенсу. За кілька останніх місяців майже всіх їх побували. Хто? Чому? Комусь раніше були потрібні, а тепер заважають. От і прибирають свідків. Я підозрюю, що якась публічна особа. Боїться, що випливе якась зайва інформація. Ви не чули, Маргарита Гончаренко із бандою якось була пов'язана? Марго? Ні, на мій радар вона не потрапляла. Але саме коли розслідування нашої справи було в розпалі, вона раптом зникла з управління десь. Кудись подалі перевелась. Пригадую, тоді мені це здалося дивним. Я побачила одне прізвище в списку без галочки. Це той із банди, хто поки живий? Так, наскільки знаю.
Станіслав Кащук, прізвисько Коси, він у них був головний. Ну, не даремно, не хитріший, не слизькіший. Тарасе, ти пам'ятаєш, я казала тобі про лікаря з Ізраїлю, який спеціалізується на травмах хребта? Тримай. Його електронна адреса. Просить надіслати всі останні дослідження МРТ, ну, ти знаєш. У них дуже великий досвід лікування солдатів від наслідків вибуху. Не таких, як ти, на ноги ставили. Але ж я... Ніяких але. Напиши, він чекає. Ой, знаєш, не треба втрачати надію. Ну що, є результати балістики по пістолету кліща? Так, ні горових, ні урсуляків з нього не вбивали. Ага. Тобто кліщ казав правду. А горових на зв'язок з криміналом перевірили? Так, ні Микола, ні його дружина, ані найближчі родичі з криміналом не були пов'язані. І з поліцією теж. Угу. Ось це вам з Філом. Може, допоможе. Ноутбук, який кліщ викрав у Горових. Молодець. Тарас, негайно займись ним. Просто так кримінальні авторитети під охорону не беруть. Що їм треба від простого інженера? У тим та й справа, що може не просто. Те, що казала Кірі, що в них був якийсь додатковий підробіток. Ми усі бачили будинок і розуміємо, що був лівий дохід і немалий. Одне єдине питання. Який саме? І в будинку на це нема жодних натяків. Погано шукали? Відправлю туди криміналістів. Нехай все ретельно перевірять. І подвір'я, і дім. Ну, щось ми пропустили. Стоп, а може це і є те, що об'єднує його з Урсуляками? Там теж будиночок нічогенький. І Віктор, звичайний доцент. І дружина у нього була бухгалтер, яка вела декілька дрібних фірм. Тарасе, нехай Філ шукає джерела таємних прибутків обох сімей. Може, десь вони там перетинаються. Чекайте, Філ ще знайшов. Філ відслідкував оплату картками. Микола Горовий в робочий час дуже часто оплачував карткою бензин на одній тій самій заправці. Але тільки заправка знаходилася зовсім в іншому боці від заводу, в якому він повинен бути в цей час. Знову Філ щось шукає. Ага, я зрозумів. Неподалік від заправки є якесь нежитлове приміщення. Воно оформлено на, ну, те, що у Горового, Галину Семенівну. Спостереження, гільзи. А що б мене? От ми з'ясували хобі Горового. А ще звідки він бере гроші? Горовий, схоже, підпільний зброєр. Там стільки зброї, рідко таке побачиш. Добре, що ви мене теж викликали. Це ж просто клондайк, я б там оселився. Маргарита Львівна, криміналісти ще працюють, їм до вечора роботи вистачить. Ой. Горовий був справжній майстер. Переважно займався переробкою і ремонтом зброї, але також виготовляв і боєприпаси. Працював, мабуть, на бандитів, тому що вони його охороняли. І... на усі свої вироби ставив тавро. Тобі фото я вже
кидав. Так, Філ провів пошук по базах. Ось. Але немає навіть сенсу перераховувати, тому що вся ця зброя вже багато років гуляє по Україні. А от кулі, крім наших убивств, я ніде не зустрічав. Отже, Горового вбили його власними кулями. Цікаво, кому він перейшов дорогу? Власним роботодавцям чи їх конкурентам? І до чого тут родина Урсуляк? Чекайте. Джерело доходу Урсуляків Філ теж, здається, знайшов. Ірина вела бухгалтерію у кількох дрібних фірмах. Магазин біжутерії, манікюрний салон, перукарня. Але сума, яка проходила через всі ці рахунки, ну, цих підприємств, просто колосальні. Хтось відмивав доходи. Власниця всіх цих фірм одна – Діана Старовойт. І вона, до речі, є в нас в базі. Вона значиться як колишня коханка Станіслава Кащука. Кого? Станіслав Кащук, 79-го року народження, кличка Косий, пов'язаний з торгівлею зброєю. І все. Дивно. Майже нічого в базі про нього більше немає. Чекайте, чекайте. Прийшли перші звіти від криміналістів. Вони розпізнали частину відбитків, ну, зброярні Горового. І серед них теж Кащук. Косий. Ось тобі і зв'язок. Горовий робив зброю для цього Кащука, а Ірина Урсуляк була його бухгалтер. Кащука треба брати. Я сама. Макс, ти зі мною. Ніякого Косого я не знаю. Ну як це не знаєш? Він гроші через твої салони переганяє. А ви докажіть. А мені наплювати на твої мутки. Ми тут через вбивство його зброяра. Горового. Колю вбили. Слухайте, я не знаю, де Славік. Він параноїк уже півроку по норах якихось ховається. Якось вбивця? Навірно. Я без поняття. Але знаю одне, що Колю він не вбивав. Він завжди казав, що таких майстерів, як Коля, днем з вогнем не знайдеш. Знаєте, який дохід він йому приніс? І тим не менше його застрелили. До речі, його дружину теж. Лену? А 2 роки тому бухгалтери з дочкою. Говорю вам, зря ви Косого шукаєте. Во-первых, ви його не знайдете. Він уміє ховатися. Во-вторых, він тут не при чому. Ну, не при чому, то не при чому. Макс, ходімо. Ви вкрали телефон Діани? Це незаконно. Жалітися вона точно не побіжить. Як ти вважаєш, Славік – це Косий? Тарасе, я зараз кину тобі номер телефона, пробий його місце знаходження. Зараз буде адреса. Поїхали. Чого тризвони? Зараз поліцію викличу. Ми є поліція. Якщо ви до того мужика, який у Літки квартиру знімав, то запізнилися. Він зібрав всі свої манатки, 20 хвилин, і ушов. Дякую. Дідько, я за ордером, а ти залишайся тут на всяк випадок. Доки криміналісти не приїдуть, все не перевірять. Тарасе, негайно оголоси Косого в розшук. Та не проблема, але тут ось яка справа. Можливо, він взагалі тут ні до чого. Ну, по-перше, криміналісти повторно перевірили двір і будинок Горових. І виявили там пістолет в ємкості з водою біля будинку. Відбитків, на жаль, немає. Це ще ні про що не говорить. І по-друге, я перевірив ноутбук Горових. І виявив там любовні листи до Віктора Урсуляка. На пошті дружини Миколи, Олени.
Хтось намагався їх видалити, але я відновив. Чекай. Це що ж виходить? Переслідувачка Віктора, Олена Горова, вбила дружину з донькою Віктора, той дізнався і помстився. Нарешті ви мені повірили. Я ще тоді вам про неї казав. Ви її знайшли. Знайшли. І її. І її чоловіка. І доньку. Вона і чоловік мертві. Донька нічого вижила. Так і не заспокоїлися. Хочете на мене всі свої висяки повісити? Позаминулої ночі я був в поїзді. Їхав з Ужгорода. З конференції. Все. Більше ні слова не скажу. Закінчили. Колеги підтвердили його алібі. Я не розумію, якщо переслідувачка Урсуляка сама виявилася мертвою. А він тут не до чого. Як це? Ми ж когось наняли. Ми з самого початку підозрювали профі. Щось мені це все менше і менше подобається. Прийшов черговий звіт по відбиткам зі зброярні Горового. На гільзах, які ти бачила, відбитки Олі. Доньки Горового? Угу. Тобто вона бувала там з батьком і нічого мені не сказала. Тут ще дещо дивне. Філ продовжував процес пошуку зв'язків між родинами. І схоже, що не тільки дорослі були знайомі. Катя Урсуляк займалася в басейні. Оля там не займалася, ні, але туди ходила її подруга Настя Паламарчук. І судячи з фото, яке я знайшов в ноутбуці, Оля до неї туди приїздила. Знала вона її, звичайно. Вона ж у нього втюрилась. Кого? Папу Каті. Вітя його звати чи як, вже не пам'ятаю. Коротше, тоді вона цілими днями тільки про нього й говорила. У Ольки батьки зовсім здвинуті на її навчанні. Кожен крок її контролюють. Навіть до мене тільки час від часу відпускають. Та й вона, чесно кажучи, теж якась дивна. Втюрюватись в такого старого. Тільки давайте це між нами. Вона ж моя подруга. Я геть заплуталася. Хто був закоханий в Урсуляка? Дочка, мати, обидві. І вікно. Яке вікно? Відчинене вікно в кімнаті дівчинки. З самого початку не йде з голови. Тарас, де знайшли пістолет? В ємності з водою, так? Так. А де вона стояла? Коло стіни. І що мене видало? Бачу. Відбитки на гільзах, поту жураві на листівці, вікно. Треба було його зачинити. Так що не така вже ти розумна, яку себе вважаєш. Стільки трупів, власні батьки. І все заради чоловіка, який навіть не знає про твоє існування. Неправда, він мене любить! Просто потрібно було зачекати! Ти граєш? Ні, я сьогодні вдома походжу. Багатка. Віктор! А ви одружитеся зі мною?
Ти ще маленька. Підрости спочатку. Він жартома. Ти просто дитина у натовпі. Він на жодному фото тебе не впізнав. Неправда! Він мене любить! Доньку з дружиною ти застрелила, бо ревнувала. Не хотіла його ні з ким ділити. А от власних батьків чому? Вони про все дізналися? Мати зайшла на пошту твої листи? Винувата помилка. Я забулася видалити з кошика, а вона чогось туди полізла. Але я підозрюю, вона зовсім не так все зрозуміла. Я кохаю його, і ми одружимось! Ви нічого не зможете зробити! Ти здуріла! Йому 40 років! 40! А тобі 14! Коль, я тебе дуже прошу, тільки без криків, будь ласка. Я завтра напишу заяву в поліцію! І нехай вони посадять того збоченця! Там і сиди! Доню? Доню, що ти робиш? Кліщ, той самий злодій, який прибіг на постріл, мало не викрав тебе. Але ти сховалася, дочекалася, коли він піде, і вистрелила собі в живіт. Бо знала, що такі поранення хоч і дуже болісні та небезпечні, але дозволяє деякий час триматися у свідомості. Потім викинула пістолет через вікно у бак з водою і стала чекати бабусю, яка от-от мала приїхати. Але і тут ти помилилася. Ой, як ви всі мені остогидли! Ой, Боже! Вроджена схильність до психопатії. Плюс батьки, які максимально тиснули на неї і заперечували спілкування з зовнішнім світом. Ось і маєте соціопата, зациклену на власних фантазіях. Якби там не було, справа закінчено. Доказова база прекрасна. Дівчинка під вартою, а решту повинна робити прокуратура. І 14 вони підсудні. Так, а що ми робимо з Кравчуком? Ну, з косим. Знімаємо з розшуку? Ні. Підстави? Торгівля вогнепальною зброєю. Але... Я всю відповідальність беру на себе. Будуть питання, я в кабінеті. Все ще вважаєш її білою і пухнастою? Чекай. Що тобі треба? Я знаю, що ти щось шукаєш. Не знаю чому, але мені здається, що ти не помиляєшся. Не уявляю, про що ти. Про Марго. І про те, що вона веде якусь брудну гру. Я не знаю, що ти думаєш про мене і про мої стосунки з Марго, але вони не мають ніякого відношення до реальності. Я нічого не винен. І так же, як і ти, ненавиджу ту сволоту, через яку нас досі кличуть місцями. Якщо вона одна із них, я хочу допомогти тобі вивезти її на чисту воду. А я, по-твоєму, така наївна? Чому ти думаєш, я тобі повірю? Я допоможу тобі знайти косого раніше, ніж до нього добереться Марго.